Що ж, зараз повинна з'явитися трансляція на Ютубі. І будемо, власне, зараз спостерігати. А поки що доволі дефолтно розпочинається в нас гра. Ядерний генерал починає з Хелікса, скоріш за всього, як ми бачимо. Є вже аеродром, є казарма. Чим буде відповідати зараз на це все Хабаш? Хабаш у нас розпочинає з першого Хаммера. Бульдозер тут поїхав наздоганяти червоногвардійців. До речі, ми карту не подивились, да? Дуже швидко у нас стартував стрім. Не дає зараз Хабаш захопити нафту. Хоча він так сильно хотів. Хабаш ще в нас гравець з Йорданії. Хумі, думаю, всі багато вже знають, хто це такий. Це гравець з Нідерландів, активний учасник українських ліг, особливо дивізіону А. Кращий гравець в форматі 2х2. Останніх двох розіграшів. Так, є Хелікс, але Хелікс без піхоти. Хелікс вилетів з гатлінгами. Ну, а бульдозер тут продовжує їздити. І не дає зараз Хабаш можливості захопити цю нафту. Але не здоганяє зараз цей бульдозер. Хелікс і буде зараз його знищувати. Сподіваюсь, трансляція йде нормально. Хелікс відразу беруть на лазерлок, збивають його дуже швидко, дуже легко, але Хаммер він свій забрав. Хоча він вже і був порожній. Бульдозер так і не зміг він знищити. Так, що стосується карти, давайте подивимось на карту. Так, є у нас один ресурсний док, другий ресурсний док на базі і коробочки. Ну, до речі, це дефолтно, так ми бачили по цим картам. Дефолтний набір джентльменський. І у іншого гравця на базі теж саме. Да? Те ж саме. Що в нас в цьому куточку? Знизу справа. У нас тут нафта і ресурсний док. Ще одна нафта є. Так, ну нафти я так бачу, що багато на цій карті. Так, ну карта по кутам майже однакова. Приїхав перший танк майстер бою. І просто стоїть. Хаммер заїжджає зараз в гості до Хумі. А Хумі щось не сильно бачить, що в нього тут є по юнітам. Майже нічого і немає. Два червоноармійці просто побігли, вони Хаммеру нічого не зроблять. Будиночок тут непогано собі зараз Хумі займає, але там лише один хлопець сидить. Дуже-дуже слабенько. Бульдозер знаходять, знищують відразу. І досаджуються ракетники. І буде намагатись зараз знищити центр пропаганди. Ну, поки що у Хумі важкувато іде оборона, якщо чесно. Гатлінг тут не витримує, залишається лише один ракетник у Хабаша. Є і ЦМ-ка. Ну, зараз його знищать, тут вже без зайвих питань. Хумі по всій карті зараз нафту собі захоплює. У Хабаша немає такого. Хабаш навіть свою артилерійську платформу віддає просто так. Так, нову групу Хаммерів вже готує, але у Хумі зараз відчуває, що в нього лише один бульдозер, тому треба відновити дуже швидко свій командний центр. І він саме цим і займається. Поїхали два танки оверлорди з підтримкою двох танків ЄЦМ. І, ну, Хаммери намагаються зустрічати. Хумі треба ще щось додати до цієї групи. Якось вона слабкувато виглядає. Треба ще. Цього занадто мало, якщо чесно. Два оверлорди тут просто зараз на базі у Хабаша намагаються
просунутись вперед. Хамерами їх контролюють, не дають просто так просуватись. Але дивіться, що робить Хумі. Хумі просто зараз цю карту забирає. У Хабаша, ну просто ні ресурсів, нічого не залишається. Ще й будиночок зайнятий, але там будиночок, скоріш за все, червоноармієць сидить. Поїхав Хабаш в свою атаку, відразу ж зустрічає їх Хелікс. Один Хаммер знищено. Але що робити зараз Хабашу з своєю базою? Так. Емі Патріот тут зупинив все ж таки один танк Оверлорд. Але, я думаю, ненадовго. Другий достріляє. Ну, теж непогано. Хаммери тут вже доїхали до бази Хумі, але якось вони прям не впевнено рухаються, плюс ще й на міни наїхали. Ну, зараз вся база у Хумі вже замінована. Нова група з хамерами готується. Тут і ЦМ-ка одна залишилась. Більше немає. Непоганий Гатлін зараз рухається в напрямку Шинуків, але його зупиняють. Не дають просто так просунутися. Але все, що міг захопити Хумі, навіть на базі у Хабаша, просто все зараз під його контролем. Він ще й собі додатковий ресурсний центр на карті зробив. Можна ще один зробити. Ну, по такій грі, я думаю, ну, гріх було б не зробити саме цього. Привіт, Raven Seed. Welcome to Twitch. Так, знищується зараз військовий завод, звідти виїхав танк Оверлорд. Тут бункер, але бункер якось слабенько зараз відбивається, хоча хаммери позупиняв, нормально. Але забагато ракетників повисаджував Хабаш. У відповідь тут теж не все дуже добре. У Хабаша йому вибивають Емі Патріот. І майже добувають його червоногвардійці. Трішечки їм не вистачило. Але дивіться, що зараз на базі коїться у Хабаша. У Хабаша тут теж велика біда. Хоча він декілька непоганих випадів все ж таки зробив. Стратегічний центр зараз під атакою. Тут теж забагато піхоти бігає. Ну і по такій грі, я думаю, що у Хумі, скоріш за всього, по першій грі проблем майже зовсім не буде виникати. Як бачимо, Хабаш не пішов ні в ніякі Альфа-Аврори, в нього ресурсів не вистачає. Давайте оце дебахнемо. Погано його видно. Да, ну тут же і з Хеліксом приходить Хумі на базу до Хабаша. Ну, у Хабаша взагалі великі проблеми. Ну, тобто тут десь так, за моїм спостереженням, да, десь другий раунд, ну так, сильні зустрічаються з більш слабкими гравцями. Тому і такий результат. Перший бал зараз йде до голландського гравця в його актив. Так. Де там у нас Хумі? Де Хумі? Не бачу. Де його гра? Ага, ось він. І... Блін, а я не змінив їм генералів. Ну добре, зараз зробимо. Перша гра реально дуже швидко у нас розпочалась. Зараз зробимо те, як потрібно. Так, Хумі в нас тепер буде грати за суперзбройного. Хабаш буде в нас грати за ядерного китайця. Так, ну що, я готовий. Можемо стартувати.
Привіт, Фром. Привіт. Я, якщо чесно, перше посилання, яке знайшов, те і бахнув там в сповіщеннях. Але зараз трансляція, як завжди, йде на 3 платформах. Тому кайфуйте. Що ж, Хумі тепер буде грати зліва в куточку знизу. На вас звуком все нормально, нічого не висить. У мене щось воно підвисає, не можу зрозуміти чому. Десь контакт відійшов, чи що. Що ж, Хабаш буде грати зверху в куті, в правому, за ядерного генерала. Що ж, теж буду розпочинати гру свою з Хелікса. Але Хумі на цю думку має свої плани. Тому відправляє вперед свій чинук з дропом. І, скоріш за всього, зараз буде полювати на бульдозери або на машини. Так, а тут бульдозер. Ага, буде блокувати зараз роботу ресурсного центра. І там в чинуки сидять ще хлопці. Я думаю, що Хумі зараз не буде давати захоплювати просто так нафту. Так, тут рейнджер сидить. Висаджується. І майже добудував свій Емі Патріот. Цікаво, чи вивчив він апгрейд. Якщо ні, то зараз це буде фейл. Є апгрейд, ні? Вистачило йому електроенергії, але думаю, зараз прям впритул. Це електроенергія. Без бульдозера залишився. Чи підібрав свій бульдозер зараз Хумі? Скоріше за всього, не підбирав. Скоріше за всього, він там і залишився. Після будівлі того Патріота. Але вимикає він зараз роботу аеродрома. Бульдозери живі зараз у Хабаша. Ну а Хумі починає забирати собі нафту. Другий бульдозер поїхав на хабний такий ресурсний центр робити у Хабаша. У Хумі вже 2 нафтові вежі, як мінімум, має. Третю зараз захоплює. Четверту буду собі забирати. Ну тут на карті нафтових веж дуже багато. Вона велика, вона широка. А з цим Патріотом так і не зміг впоратись зараз Хабаш. І в нього, поки що я не бачу по юнітам нічого взагалі. В нього є піхота. Поїхав БТР вперед. Думаю, вже запізно цей БТР. Вже є Хаммери. І будує свій стратегічний центр. Ну, думаю, що зараз кількість нафтових веж це все дозволяє робити. Тебе чуємо добре, да? О, нормально. Дякую за відгук. 2 хвилини затримки на трансляції. Це робиться для того, щоб не було стрімснайпінгу. Все ж таки, західний турнір транслюємо. Це потрібно зараз робити. Так, підбігають вже червоноармійці, але їх зустрічають рейнджери. І поки що у Хабаша нічого не виходить. Зараз наступний БТР під'їжджає. Його відразу на лазерлок спіймали, але треба зараз розбиратись з цією всією піхотою. Флешки. Потрібні флешки. Чи є там флешки? Немає. Тобто, флешки є, але кому їх використовувати немає. Така от проблема зараз у Хумі. Не встигають вони виходити, в нього казарми заблоковані. Ну, зараз важкувато йде. Оборона його бази. Плюс ще й Хелікс долучається, блокує роботу Хаммерів, і Хабаш теж не зовсім такий легкий опонент. Так, ну я думаю, що треба в Хаммери саджати цих хлопців з флешками, щоб було легше відбиватись від піхоти. Все ж таки, Хаммери, вони більш рухомі. Так. Є Хелікс вже тут. Але на Хаммерах є Тоу. На Хаммерах є Тоу, Хелікс збивають.
І черговий БТР під'їжджає, але тут вже чекають хлопці з флешками. Ще один Хелікс готовий. Зараз лише БТРами грає. Цікавий момент. Цікавий, дуже цікавий момент. Військовий завод, ось де зараз знаходиться у Хумі. У верхньому лівому куті. Якщо ти про це, звук гри дуже маленький. Хумі дуже любить економіку. Ну да, от, як бачимо. Ну, хто з нас не любить гроші, да? Хто з нас не любить гроші, я думаю, Хумі не виняток. Ми вчора там з ними цікаво поспілкувались в Дискорді. Що з ним, що з Хабишем. Я цікавився, скільки їм років, як кого звуть. Ну, хотів таке трішки інформаційне інтерв'ю зібрати для того, щоб вам дати більш-менш інформацію. І через місяць у Хумі буде день народження, 38 років. А хто не знає, будете знати, його звуть Герман. А Хабош якось не захотів сильно там представлятись. Хоча я його і запитувався, але він не захотів. Лише відповів, що він з Йорданії, і більше ніякої інформації від нього не було. Тому що, ну, якщо Хумі більш-менш ми знаємо, як грає, бачили вже не один раз. І, в принципі, деяка інформація про нього вже є у нас, то про Хабаша взагалі нічого не відомо. Це один з нових гравців. Можливо, і не новий гравець, але дуже рідко він світиться десь на якихось турнірах. Можливо, це, напевно, один з перших, на якому ми його бачимо. Ну, зараз Хумі непогано тут знаходить слабке місце, але тут Хелікси є. Зараз Хелікси розстрілюють ці хамери, і у Хумі атака закінчується. Хелікси, до речі, з гатлінгами. Ну, знов, вперед в основному піхотою. В основному піхотою немає, ну, окрім Хеліксів, більше ніякої техніки. Піхота і техніка. Техніка в віді Хеліксів. Більше там все. Хаммери є, вже взяв месника. Можливо, треба було б якусь Альфа-Аврору, але думаю, що зараз у Хумі, можливо, ресурсів не вистачає ні на які там Альфа-Аврори, ні на що інше. Щось. Це в мене звук музики підвисає. Ну, добре, скоріш за всього, десь тут контакт відійшов. І що? Вже навушники все. ЕГГ треба нові замовляти. Можливо, навушники вже підводять. Так, і вже є снайпери. Ну, піхота, якщо чесно подивитись, Хабаш робить активну, акцентовану увагу на своїх червоногвардійців. Зараз це все не працює. Треба щось інше вигадувати. І Хабаш, здається, не може він пробити Хумі з появою снайперів. Він зрозумів, що його варіант гри взагалі безнадійний. Швидко у нас ідуть матчі. Вже 2-0. Нагадую, що матч буде піти до 5 перемог. Ну, я спеціально брав цей матч. Можливо, думаю, комусь цікаво, як Хумі виступає на інших турнірах. Де зникла моя вебка? За прикол.
Десь вебка зникла, добре, потім буду розбиратись, щось вона. Потім буду розбиратись, чому вебка зникла. В чому прикол. Не зараз. Не зараз. І десь зник Хабаш. Сподіваюсь, не плачу там десь. Тому що Хумі занадто жорстко його так на місце ставить. Там, до речі, зараз є другий стрімер, Радар, як ви бачите. І в нього якась перепалка вийшла з Хабашем. Я так і не зрозумів з приводу чого, але там я трішки розрядив там ситуацію приколами. Але вони там щось дуже цікаво там на підвищених тонах між собою обмовляли, не знаю, що саме. Але цікаво було б розібратись. Якийсь настирний іслам. Журсінов якийсь намагається влізти в цей матч. Його не пускають. Звісно ж. Карта Трембл. На цій карті, до речі, непогані матчі такі виходять, якщо чесно. Так. Хабаш за китайця. Нас разгромили. Хабаш у нас Китай проти токсинового Хумі. Так, де тут у нас Хумі? А звук гри нормально йде у вас? Самої гри? Де Хумі? Ага, ось. Готов. Знакова вебка зник Хабаш, може це пов'язано? Та ні. Так, ну що ж, давайте дивитись гру. Це у нас третя гра. Хабаш. Китаєць звичайний на нижній точці цієї карти. На верхній точці в нас токсинова ігла. Хумі. Карту ми вже знаємо по попередніх матчах. Текстури зникли. Прикольний момент. Карта така. Знов з'явились. Тіні зникли і з'явились знов. Тут, до речі, знов зникли. Тут карта така, напевно, багована. Це було б, напевно, якщо ванільний Зрахаур, то могли б бути проблеми на цій карті, я так думаю. Так, ну що ж, два ресурсних центри і знов побачимо авіацію зараз від Хабаша. Військовий завод раз. І все.
Так, пішли. Хлопці, повстанці будуть захоплювати нафту. Нафта тут є на карті. Ну, Хумі, як бачимо, гравець старої школи. Він почав грати в генерали десь майже з самого початку їх появи. Є деякі матчі, які можна було б подивитись з того часу за його участю. Це десь 2004-2005 роки. Але проблема в тому, що карт таких вже немає в пулі в цілому, на яких вони грали. І тому ці реплеї, ну, треба шукати ці карти, не знаю, де знайти. Але думаю, що матчі там дуже-дуже такі серйозні. Технічка тут виселила 3 ракетників. Фелікс ганяється за технічкою. 2 ракетники залишаються. До речі, тут залишається без нагляду зараз бульдозер. Так, тут підривник. До речі, можна було б забрати бульдозер. Чому він забрав саме дві машинки, не зрозуміло. Так, блокується бульдозер. І майже збили Хелікс, ці 2 ракетники. І відміняється будівля. Ще один бульдозер зараз залишається у Хабаша. Хоча б він його не втратив. Якщо він його теж зараз загубить, для нього це буде трагедія. І поки він там розбирається з цим бульдозером останнім, в нього тут під боком будує свій тунель Хумі. Ну, у Хумі з економікою все нормально, Хабаш взагалі ніяк не чіпав. Звук гри десь на периферії практично не чути. Давайте зробимо отак от. Так, напевно, повинно бути краще. А краще буде по звуку. Зараз зробимо отак, музику трішечки тихіше. Отак. Думаю, так краще буде. Музику тихіше, звуки гри гучніше. І Квади тут намагався атакувати зараз Хумі, але тут він бачив, що тут Хелікси є, тому він зараз вирішує саме Квадами зіграти. Ще один тунель, будиночок вже зайняв на правому фланзі. Зараз, скоріш за всього, буде дуже стрімка атака з цих тунелів. І поїхав один Квад з одним ракетником, ще один Квад. Ну зараз Хумі все, що має в обоймі, використовує в цій своїй атаці. Сил небагато, але... Так. Квади не можуть розібратись до кінця з Хеліксом. Так, а Хелікс впаде. Що зараз буде необачно грати Хабаш, то він втратить Хелікс. Повертає його назад на базу, так дуже-дуже обережно. Підкрадається Хумі своїми тунелями все ближче і ближче на базу до Хабаша. Знов один підривник. О, зараз, якщо його не зупинять, а його ніхто не зупиняє, і залишиться без бульдозера. Хабаш, ой-ой-ой-ой-ой-ой. І все. А Хумі тут на правому фланзі вже знищує ресурсний центр. І ніхто йому цього не може завадити в цій справі. Так, що тут залишається у Хабаша? Військовий завод, 2 казарми, аеродром і електростанція. Більше нічого немає. Хелікси в повітрі. У Хумі, да, тут пропускає танк Дракон, є Квади, Квади поїхали. Хелікси виганяти звідти, але він встигає все ж таки забрати ресурсний центр для Хумі. Тут база Хабаша, ну, блін, заблокована майже. Майже заблоковано. Не дали захопити нафту. Ще один Хелікс в повітрі. Так, ну, Хумі зараз повертає втрачені позиції, відразу ж відбудовує свій ресурсний центр. Буде знов збирати коробки.
Зліва тепер трішки підкрадається, поки що справа на такі небезпечніші позиції. Ще один ресурсний центр, прямісінько. О, командний центр. Командний центр на базі Хабаша. Ну, Хабаш дає це зробити, ну, Хумі прям серйозно налаштований на цю перемогу. Фелікси знов полетіли вперед. Ой, зараз один Фелікс зіб'ють. Ні, не збивають. Але я думаю, Хумі швидше його доб'є, ніж Хабаш знищить Хумі. Хумі по всій карті зараз просто живе. В нього є війська, в нього є працівники, в нього все нормально. Зараз добуває вже останні будівлі. І Хелікси навряд чи встигнуть щось зробити. Ой, а хто тут випав? Це не з Хелікса випав. Таке враження, що з Хелікса випав якийсь хлопчик. А і третій раунд вже є у Хумі. Ну, у Хумі, в принципі, як лашник, у нього варіантів особливо і немає. А чому зупинився Хумі? Запитання. Продовжує рухатись, добиває вже Хабаша. Хабаш. Елікси хороша штука, але ну, не в цій грі. Не може він зараз нічого зробити, і Хабаша просто виносять вперед ногами з цієї гри. А 3-0 зараз на ваших екранах. На табло. Хумі дуже і дуже легко поки що по грі йде. І тепер гра реверсна. За китайця буде грати Хумі, за Токсинового Орла буде грати Хабаш. Ну, як бачимо, гра потрішечку вимальовує, я думаю, фінальний результат. Ну що ж, тепер зверху буде грати Хабаш, він під рожевим кольором за Токсинового Орла. Хумі у нас під червоним кольором на нижній точці грає за звичайного китайця. Карта, звісно ж, дуже незручна для китайського генерала звичайного. Але Хумі така людина, що він може зараз здивувати. Як і над з вами, як і Хабаша в цілому. Теж буде грати через авіацію. Так, відмінив каркас. А чому? Нормально ж каркас був. Чому він його відмінив, як ви думаєте? Можете в чаті написати. Він йому просто не сподобався. Так, ну тут два ресурсних центра, дефолт. Будує свій військовий завод. На правому фланзі робить забігань. Ну, я б на місці Хумі подумав бо про цей правий фланг, лівий фланг. Ну тут важко. Важко. Так, вантажівочка. Ну тут завчасно Хабаш прибирає своїх робітничків. Ну, до речі, можна, в принципі, сюди заїхати. Зараз, я думаю, саме це і буде робити Хумі. Сідають працівники в технічку, нафіга. Вони ж так нормально собі йшли в напрямку ресурсного центру. Ну, до речі, деякий час правий ресурсний центр не працював, зараз і лівий тимчасово не працює. Бульдозер тут помітив цього працівничка. Ну, я думаю, не даремно тут Хумі відправив свій бульдозер для того, щоб побачити. Нафту теж собі захоплює. Так, один підривник тут всього-навсього. Зараз підбігає. Висаджуються ракетники. Ну, цей, до речі, з бункером підібрав він піхоту.
Так, своїм ходом біжить цей підривник. Куди він біжить? Скоріше за все, хоче машинки забрати, але йому просто так це не дадуть зробити. Його знищують. Ну і технічка рухається далі, а тут же піхота зустрічає. І технічка просто змушена зараз від'їхати. Ще один Хелікс, я так розумію, готує зараз Хабаш. Наїлась крапів десь та технічка, але контроль жахливий зараз цією технічкою. Ну, виживає вона, але там був деякий момент, що це підвисання такі. 2 Хелікси зараз в повітрі від Хумі. Один, ні, виживає. Думав, впаде. Ні, живий. Один з пропагандою. Що за підвисання? Що за фігня? Карта якась глючна. І лагає. Так, ну да, тут ракетники зараз заблокували роботу ресурсного центра. Ну і технічка їм в цьому допомагає. Він не ремонтується, цей Хелікс, але живий. А цей чому? А, цей з Гатлінгом. Ну, зараз знищують її цю технічку. Ой, якось невдало зараз Хумі зіграв і... треба обережніше. Військовий завод зараз додає, є ще один ресурсний центр, в принципі, це нормально. І бігає по всій карті червоногвардійцями, просто забираючи то тут, то там нафтові вежі. Ну, тобто Хабаш за цим моментом взагалі не слідкує. Hello, Alice Grimm, how are you? Так, тут знищили одну вантажівку. Ну, зараз Хеліксів буде дуже багато. І Хабаш, якщо чесно подивитись по попередній грі, там Хумі намагався займати всю карту. Тут Глашник якось сидить на своїй базі. Тунелів від нього мінімум. Я не бачу, що від нього взагалі десь по карті тунелі були. Є там на твоїй території 1, 2 і все. Більше тунелів немає. А Хумі тим часом на одному місці не сидить. Він просто зараз захоплює все, що бачить. Причому забирає навіть ту нафту, яка йому за логікою гри не повинна була б діставатись, якщо чесно. Але він її теж намагається забрати. Тут навіть токсиновий повстанець не міг розібратись з червоногвардійцем. Ну це взагалі зашквар якийсь від Хабаша зараз. Ну як так? Токсиновий повинен був відразу ж знищити цього червоногвардійця. Токсином заливає, а не фігньою. Привіт, чумка. Так, тут забагато квадів зараз. Хеліксом особливо не пограєш. Поїхав танк дракона. Ось танк дракон заїжджає зараз через центр. І поки квади доїдуть сюди, танк дракон буде знищувати казарму. Танк дракон буде знищувати казарму. Да, є таке. Ну і зараз проблема буде. Якщо танк дракон поїде праворуч або ліворуч, то в принципі Хелікси можуть залетіти. Десь з'явитись. І, скоріш за все, зараз саме це буде робити Хумі. Буде байтити, щоб з тунелів вивів свої квади Хабаш і буде робити контрвипад на протилежному боці. Буде грати на контрвипадах. Я думаю. Зараз поки що підчищає карту, щоб Хабаш не сильно там розійшовся своїми працівничками. Так, ще один танк дракон на правий фланг. Квади поїхали зустрічати. Квади дуже довго б'ють по танкам драконам, якщо чесно. Ну, тут знов не дають захопити. Останню нафту, яку не контролює зараз Хумі в цій грі. У Хумі вже все є.
В нього є і командний центр, в нього є військовий завод, і зараз будує собі центр пропаганди. Я думаю, у Хумі проблем з грошима немає. У Хабаша тут ну, ресурси є, я б не сказав, що їх немає, але він за цим параметром дуже сильно відстає. Так, обережно треба зараз Хумі зіграти. Келікси просто зараз міг би спіймати Хабаш, але Хумі дуже швидко зреагував на це. І через центр. Слабке місце, центр. Зараз у Хабаша. Ось страт поки що Хеліксом грає. Ось гравець з Голландії. І дивіться, який танк дракон. Просто зараз проспав його. Хабаш, цей танк дракон може бути початком його кінця. Якщо чесно, ну, нафта для Хабаша зараз це дуже важливий ресурс. Нахабно зараз грає Хумі, просто, можна сказати, влітає на ці квади. Дуже багато втрат в нього серед Келіксів. І якось половина групи лише з квадами впала. Ой, а ось тут проблема зараз. Хабаш проспав цей танк дракон, ще один заїхав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз півбази цими танками драконами йому спалять. Так, ну тут добре, хоч дрівник був. Але казарму треба буде відновити. Військовий завод теж йому спалили. І деякий час, якщо зараз втратить ці квади, то взагалі без юнітів залишиться. О, трішки необачно зараз зіграв гравець з Йорданії. Розпав цей танк дракон і не зміг його ніяк зупинити. How are you? I'm fine. Very nice day for this stream. Секунду, треба відповісти. Ну, контрвипад квадами зараз не виявився не готовим Хумі до такого. В нього на базі лише Келікси. Треба якось зараз зупиняти. Треба якось зараз зупиняти квади. Важкувато буде це робити. Виїхав танк-дракон, але один танк-дракон проти такої групи це замало. Полетіло бомбардування, але не туди взагалі, куди хотів би зараз Хумі. Трішки прогадав він з цим моментом, але в нього є в повітрі міги. Міги з вивченим напалмом, все нормально. Зараз знищуються всі квади і Хелікси в тому числі. Погано. Виїхав танк Оверлорд, дуже довго його гризуть квади. Ну, поки що. Ну, Хумі якось десь, я думаю, розслабився. Він зрозумів, що такий собі гравець проти нього і дає слабину. Але думаю, що це буде ненадовго. Прилітає зараз гарматний постріл по тонелям. Чорна Лотос пробігає, ну зараз вона або буде гроші красти, або буде будівлі захоплювати. Тут або те, або інше. Вона іншим не займається по грі. Так, буде захоплювати зараз ресурсний центр. Або ж якщо його зараз не продасть, то залишиться без ресурсного центру. Кабаш продає. Так, знищують Чорний Лотос. Підбіг хлопчик з токсинами, але свою справу вона мінімум зробила. Третій ресурсний центр, як ми бачимо зараз від Хабашу, тут не вистачає працівників, треба дозамовити зараз гравцю з Йорданії.
Ну і вже Хумі починає просто шалено випалювати всю карту своїми мігами з напалмом. Червоноармійці Хумі знають, що побудова комунізму без нафтових вишок складне заняття. Ну, блін. Будь-яка економіка в 21 столітті без нафти ніщо, якщо чесно. Хумі 12 тисяч в хвилину, Хабаш 6 тисяч в хвилину, грошей. Ну да, подвійна перевага. Подвійна перевага, тут нічого не скажеш. Економічно зараз Хумі просто всю карту знов під себе підгріб. І нічого з цим не може зробити Хабаш, але Хумі якось граючи, не на розслабоні, я би так це назвав. Дуже все в нього так, неспішно. Він грає впевнено, на перемогу, нікуди не поспішаючи. Повільні танки, оверлорди теж так. Дуже плавно їздять. Ну і полетіло бомбардування. Ну, не подобається мені ця карта, якщо чесно, вона якась глючна. І зараз знищується два тоннелі, один повністю, один не до кінця. Мігами відпрацьовано по... Так, і здається, Хабаш віддає 4-ту перемогу в сьогоднішньому матчі для Хумі. І, можливо, нас зараз чекає остання гра. Ну, Хумі достатньо легко. Достатньо легко. До речі, трішечки проспойлерю вам наступний матч цього турніру. Це вже буде 1/8 фіналу. Поки що там невідомо, коли буде зіграно матч, але буде матч Абука Екскал. В 1/8 цього турніру зустрінуться. Тому слідкуйте за сповіщеннями в Телеграмі або в Дискорді. Я обов'язково вам дам знати, коли це буде цей матч. Отам, мені здається, ну там теж, в принципі, Екскал такий гравець дуже високого рівня, але спробує. Я думаю, Абука спробує дати йому бій. Це теж непоганий гравець з Казахстану. Дуже хитрий, дуже сильно грає, тому буде дуже і дуже цікаво. Ну і чекаємо, коли Teamstep зіграє з Рудваном. Я там вже теж домовився про приводу матчу Teamstep UADN. Тому цей турнір, я думаю, ми з вами додивимось до кінця. Цікавий дуже турнір, там десь жорсткі битви десь з 1/4 розпочнуться, там, де вже імениті гравці будуть грати. На даний момент поки що так, це дуже рання стадія, можна сказати, цього турніру, і на цій стадії з'являються такі матчі, де є сухий рахунок. Так, лазер зараз. Ну, тут зараз пощастило, якщо чесно, Хабашу, але чи зможе він зробити хоча б щось? От тут запитання. Тому що Хумі зараз буде, скоріш за всього, здивувати і себе, і вас, і свого опонента. Так, ми чекаємо зараз, коли з'явиться у нас гра. Хумі.
Ну, зараз, можливо, єдиний шанс Хабашу хоч там 1 бал хоча б якийсь там отримати. Не факт, що він зможе це зробити. Я бачу в день Generals Online небагато ігор. Ну так, тут зараз не прайм тайм, скажу так. Прайм тайм розпочинається десь о 17-19 годині вечора і десь триває до 10-11 години ночі. Навіть 6-7 годин це теж рано. Ну, я не можу, знаєте, трішки пізніше там тут самі гравці домовляються на такий час грати. Я, в принципі, вже підлаштовуюсь під них. Нещодавно там о 4-й годині грав UIDN, з ким там він грав. Ну, це гравці домовляються. Я на це ніяк не впливаю, якщо чесно. Так, ну що ж, Хумі в нас знизу. Червоний колір, він зараз буде намагатись заблокувати дії авіаційного генерала. Тому що авіаційний генерал, ну, це армілак, називається ця тема. Зараз Хумі, ну, можливо, віддасть 1 бал, але в наступній грі він все ж таки своє забере. Це 100%. Літає зараз чинучок, висаджує. Так, ну, бульдозер відлазить на лазерлок, ну, зрозуміла тема. Але він від'їжджає. Ой, як це підвисає. Ну, я думаю, тут через фіговий коннект з йорданцем, скоріше за всього, підвисає. Так, казарму намагався зробити, але відмінив. Ну, так ловити, звісно ж, важко. Ну і вже є перший раптор. Ну, зараз треба знищити цей бульдозер, він може наробити халепи. Ну, зараз Хабаш не пропустив. Хабаш не пропустив, це для нього плюс, якщо чесно, але він грає з одним ресурсним центром. Де його інші ресурсні центри, невідомо. Він поспішав з цими рапторами і, можливо, зараз десь якийсь момент йому ресурсів не вистачить. Так, другий бульдозер знайшли. Хумі здається, ну да, це армілак, тут нічого не зробиш. 1 бал зараз для Хабаша все ж таки заробляє. Так, ну і тепер нас чекає гра у відповідь. Хумі тепер буде за авіаційного, а Хабаш буде за лазерного, і тепер Хабаш... Тепер він буде страждати, і йому треба придумувати щось прям вау, щоб перемогти в цій грі. Тому що, ну, тут 90% матчів, особливо проти такого рівня, як Хумі, не витримують. Так, електростанція, казарма, ресурсний центр. Теж казарму, до речі, робить. Другий ресурсний. Зараз, я думаю, своє Хумі не віддасть. Ну, карта, до речі, теж багата на нафту, тому грає через 2 казарми. Зараз вже побігли першими рейнджери від Хумі, буде забирати собі нафту. Ну, він прекрасно розуміє, а Хабаш знов, ну, еко якесь проти авіаційного. Ну, а що робити, да? Що йому ще робити? Готує дроп і полетів чинук. Якщо зараз Хумі його не зупинить, можуть бути проблеми зараз у голландського гравця. І летить він прямісінько під чинуки. Ну, чинуки, вони відбивають ці ракети. Зараз просто підведе ще декілька чинуків сюди, щоб вони захищали один одного. Так, збили один чинук. Не збили. Чинук у Хабаша. Рейнджерів зараз багато, в нього 2 казарми. Я думаю, що так просто ці ракетники, ну, не пройдуть.
одразу ж від'їжджають бульдозери, щоб не потрапити в халепу. Ну, до речі, що цікавіше, поки що немає ніяких аеродромів зараз від Хумі. Він занадто сильно замислився про оборону бази, не будує. Не карта, це General Online, як так дивно. То тіні вмикає, то вимикає. Так, буде військовий. Ну, хамерами буде грати. Хумі аеродромів не робить. Найцікавіше. І військовий завод в центрі. Щоб якомога швидше доїхати до бази Хумі. Він порожній, до речі. Він порожній. Ну і його зупиняють на підході до бази. Ну, так досі грає з одним ресурсним центром. Робить ставку на захоплення нафти. А Хумі вже збирає свій перший хаммер. Другий з'являється. Нафту теж собі забирає. Ну, до речі, нафтових коштів прям вистачає. Так, і ось нарешті другий ресурсний центр від Хабаша. Гальмує. Зараз Хумі. Ой, а Хабаш тут все зливає і зливає. І все. Це 5-1. Так, що стосується турнірного шляху самого Хабаша, Хумі. Так, де вони тут? Хумі обіграв Номерс із рахунком 5-4 в попередньому раунді, а Хабаш Кек-Дже якогось обіграв 5-0. Ну, Хабаш зараз 5-1 відлітає від Хумі, і Хумі виходить на Таза. В наступному раунді. Ну да, там в наступному раунді вже більш-менш цікаві матчі будуть. Можна буде щось обрати і подивитись. Ну а на сьогодні я, напевно, буду закінчувати свою трансляцію. Дякую, що були сьогодні зі мною. Трансляція вийшла невеличка, на годинку. Хумі 5-1 дуже легко розбирається з Хабашем. До нових зустрічей. Сподіваюсь, буде дуже скоро. Запалив собі надію, навіть коли на самоті. Час відплати дуже близько, ворог палатиме в вогні. Не пливи за течією, якщо вона тебе несе, бо свій власний шлях потрібно обирать понад усе. Я бачив відчай в очах, коли ламались долі. Я залишався на самоті, один розбитий в полі. Я прямував без сумніву, жагою до перемоги. Та нині я блукаю, не знаючи дороги, куди веде свій